50 років європейці і українці в тому числі чекали на цей момент, на появу справжньої ікони, на автомобіль, який без жодних сумнівів є символом маскл-карів і усього американського автопрому в цілому. Тепер він офіційно буде продаватися в Європі і в Україні в тому числі. Мова йде про новий Ford Mustang. Це більше, ніж просто автомобіль. Так само, як Road 66 більше, ніж дорога, а Levi's більше, ніж джинси. У Мустанга є харизма і історія, про які європейські авто навіть мріяти не можуть. За 50 років існування моделі вона розійшлася планетою у кількості понад 9 мільйонів екземплярів. Він став героєм неймовірної кількості телеефірів, публікацій та фотосесій. Тільки в кіно його запрошували зніматися більше, ніж 3000 разів. Згадайте, «Форсаж», «Викрасти за 60 секунд», «Я легенда», «Трансформери», «Угода з дияволом» та найбільш культовою, на наш погляд, буде роль у детективі «Буліт», в якому легендарний Стів Маккуїн за кермом зарядженого «Мустанг» 1968 року знявся в одній з найкращих погонь кінематографа. Але це все в Америці. Для європейців фордівське купе та кабріолет довго лишалися екзотикою аж до цього моменту. Бо вперше за 50 років існування моделі марка оголосила про офіційний вихід моделі на європейський ринок. Заради знайомства з новачком наша знімальна група вирушила в німецький Мюнхен, де вже прямо в аеропорту на журналістів чекало півсотні новеньких мустангів. Трохи оговтавшись від культурного шоку, ми одразу рвонули за ключами до тестового авто. І в нас не було жодних сумнівів, яке ж авто обирати – купе чи кабріолет. 5-літровий V8 чи 2,3-літровий EcoBoost. Ми зупинили вибір на авто, яке наслідує традиції перших мустангів з великим мотором і кузовом купе. І шукаючи свою машину в довгих шеренгах машин, одразу розумієш, яку колосальну роботу провели дизайнери, аби зберегти дух перших купе в новому авто. Цей дизайн абсолютно унікальний. Будь-яка панель, яку ви бачите, створена з чистого аркуша паперу, але при цьому нас надихав стиль попередніх мустангів. Ось тут можете побачити ніс з гранями, на які нас надихнув передок мустанга, котрий випускався з 1964 по 1969 роки. До того ж, фари значно сильніше, розвернуто вперед, і ми пишаємося цим ракурсом. Якщо поглянути на силует, то в новому авто ми трохи сунули кабіну назад. Це дає відчуття довшого капоту, дає більше простору драйверу і нагадує перший Мустанг. Ми зробили задню колію ширшою, і завдяки характерним ліхтарям корма сприймається дуже широкою, характерною для маслкарів. Щоб ще хотілося підкреслити, якщо поглянете на внутрішню поверхню, вона дуже вигнута, дуже об'ємна. Якщо ж поглянути на задню світлотехніку, то помітимо потужний зв'язок із моделлю 1969 року. Новий «Мустанг» має усі шанси завоювати серця вимогливих європейських фанів. Його дизайнери постійно порівнювали новачка з попередниками, аби не зіпсувати образ, який пестили багато років. Вони підкреслюють, що з одного боку це велика радість створювати новий «Мустанг», з іншого боку колосальний страх, бо на плечі лягає велика відповідальність. Купе стало ширшим на 4 сантиметри і настільки ж нижчим, і при цьому зберегло класичні пропорції та нагадує своїх пращурів. Лобове та заднє скло нахилені сильніше, відчувається, що це машина з 21-го століття, але в деталях перегукується з мустангом з 60-х. Чого варті хоча б три секційні ліхтарі чи три світлодіодні стрічки біля головної оптики спереду? Симетрія, два однакових за розміром прилади на панелі – це «Мустанг». Так само, як і тумблери на центральній консолі чи масивна ручка важеля КПП. Я думаю, ми створили дуже гоночний, але при цьому стильний інтер'єр.
Ми також пропонуємо чимало експресивних кольорів, таких як червоний рейс чи рубі. Абсолютно новий жовтий, синій та кілька витончених кольорів, бо ми знаємо, що колір – це дуже особистий вибір. І він дозволяє багато виразити про того, хто за кермом. І коли ви відкриваєте двері, вау, це найкрутіший з інтер'єрів за всю історію моделі. В салоні справжній алюміній, справжній метал, дерев'яні панелі, хром, сатин. Тобто в салоні вас не залишає враження високої якості, надійності і стандартів вище класу. Фордівці підкреслюють, що «Мустанг» стане найшвидшим авто марки у Європі. Так, модель з мотором V8 у 420 сил зможе набирати сотню за 4,8 секунди. Проте, мабуть, це ще й один з останніх атмосферних 5-літровиків у світі. Його слабший варіант з екобустом буде повільнішим лише на секунду. Але перше знайомство відбулося все ж з атмосферником. В першу чергу ми вибралися на безлімітний автобан, яких навколо Мюнхена чимало. І, незважаючи на щільний трафік, спробували максимально розігнати новачка. Звук мотора просто вражає не тільки на верхах, але й з низів, коли на шостій передачі різко натискаєш на педаль газу, з-під капоту лунає глибокий бас. Для європейського ринку до стандартного американського пакету ми додали пакети EcoBoost Performance та GT Performance. Ці пакети мають на увазі допрацювання гальм, підвіски та жорсткості кузова. Нова підвіска була справді спроєктована з чистого аркуша. Спереду у «Мустанга» підвіска на здвоєних важелях, а ззаду, вперше в історії марки, повністю незалежна підвіска. З капотом, який має ось таку нахилену форму, нам вдалося збільшити силу притискання на 3%. Але значно сильніше навантажує передні колеса ось цей сплітер під бампером. Багажник, форма якого нагадує невеликий спойлер, теж допомагає повітрю притискати корму сильніше, аби краще реалізувати потужність «Мустанга». В бокових дзеркал є одна цікава функція. Прожектор, який вмонтовано в корпусі, висвічує на асфальті логотип «Мустанга». Нарешті ми в салоні, і це саме те місце, де треба сидіти в «Мустангу». Крісла дуже спортивні і дуже комфортні одночасно. Можна відрегулювати під себе кермо. На центральній консолі є три важливих тумблера. Перший вимикає систему ESP, коли вона вам не потрібна. Другий відповідає за налаштування керма. І можна перейти в комфортний режим, коли їдете за міськими дорогами і не хочете витрачати багато зусиль на керування. А третій тумблер – дійсно магічна кнопка, яка змінює характер машини. Є режими Normal, Sport Plus, Track, в якому вимикається електроніка курсової стабілізації, та Snow Wet. «Мустанг» легко тримає високу швидкість, аж до максимальних 250 км за годину. Швидше не вийде, спрацьовує електронний обмежувач. Але мчати довго з такою швидкістю теж задоволення мало. Хоча мотор гарно співає, але хотілося б трохи кращої звукоізоляції і меншого апетиту. Бо навіть в характеристиках вказано, що в міському режимі американець споживає 20 літрів пального і ледве вкладається в десятку в міському трафіку. Хоча динаміка при цьому вражає. Особливо в розгоні 60 до 100 км за годину, або ж 80 до 120. Колосальна еластичність, 530 ньютон-метрів тяги даються в знаки. Для європейського ринку доступні два мотори. Це 2,3-літровий екобуст на 320 сил з одного боку
і атмосферний 5-літровик версії GT на 420 сил. Обидва мотори доступні як з механічною коробкою на 6 передач, так і з автоматом на 6 діапазонів. Особливо ми пишаємося механічною трансмісією. Ми переналаштували механізм, передавальне число 6-ї передачі і таким чином змогли покращити економічність. EcoBoost розганяється до 235 км на годину, а GT навіть до 250. Але як ці моделі сприймаються під час розгону та гальмування? І це ми покажемо вам на європейському гоночному кільці. Привіт, вітаємо вас на гоночному кільці у Ломелі. Саме тут ми випробовуємо усі наші європейські моделі. Сьогодні у нас Мустанг, і ми будемо перевіряти прискорення з 0 до 100 км на годину. Все, що нам потрібно для цього, це дуже довга пряма і хтось, хто вміє перемикати передачі дуже швидко. Тож, давайте спробуємо. З системою Launch Control 5-літровий Mustang прискорюється за 5 секунд, а EcoBoost, у якого на 4 циліндри менше, усього на секунду повільніше. З іншого боку, пересівши наступного дня за кермо кабріолета з мотором 2.3 EcoBoost, ми не те, що не були розчаровані, здалося, що ось ми потрапили у справжній європейський Ford Mustang. Точніше і чистіше кермо, менше вібрацій від мотора, легший мотор, який у поворотах не тягне передок на зовнішній радіус, чистий кайф. Та й тяги не набагато менше – 430 ньютон-метрів. До того ж, завдяки фірмовій фордівській акустиці мотор звучить не гірше вісімки. Щоправда, цей звук штучний, але вухо сприймає його як справжній і дуже соковитий. EcoBoost не гірше за GT набирає темп, і на німецькому автобані нам навіть вдалося трохи поганятися з королем автобанів Porsche 911. Крім того, на другорядних доріжках ще й трохи побешкетувати з різкими стартами з пробуксовками. Щоправда, для таких фокусів все-таки краще би підійшов V8, але нам і так сподобалося. Line-Lock – це спеціальна серійна функція, яку ми вперше застосували в авто. Вона блокує передні колеса і в той самий час дає заднім колесам можливість буксувати. Як це працює? Просто заходите в меню Track Apps, потім в Line-Lock, натискаєте на гальма, відпускаєте їх і після цього тиснете на газ. І колеса будуть буксувати протягом приблизно 15 секунд. А система Launch Control дає вам можливість стартувати ефективно. Просто в тому ж меню Track Apps обираєте функцію Launch Control, обираєте оберти від 3000 до 4,5, і як би ви не газували, мотор не підніматиме оберти вище обраної позначки. Цікаво, що у 1968 році Mustang коштував $2368. Сьогодні ж його європейська ціна починається з позначки 35 тисяч євро за найпростішу версію, а за GT доведеться віддати мінімум 40 тисяч євро купюр. Кабріолет в середньому на 4 тисячі дорожчий, з автоматом доведеться доплатити ще 2 тисячі. Проте українських прайсів наразі немає, тож більше про ікону американського автопрому на наших дорогах ми дізнаємося уже восени після українського дебюту моделі.